починаючи з першого дня Великої війни, починаючи ще з 14-го року, завжди ворог хотів взяти Авдіївку. Я починав свою службу в травні минулого року саме з Авдіївки, і вже ситуація там була, ну, приблизно така, як була в Бахмуті, там десь місяців 8 тому. А ось. І чому мова про те, що, скажімо так, все загострило ще більше? Тому що такого тиску на Авдіївку, який відбувся 3 дні тому, ніколи не було. Тобто він був суперзначний. Починав, все було там, величезне скупчення піхоти, причому пересувались вони не як під Бахмутом колись, вагнерівці пересувались по 8-12 осіб, а пересувались вони по 30-40 орків у групі. Ось, звичайно, це було нашою перевагою, тому що ми туди насипали і їх знищували, але тим не менш. А значить, величезні скупчення постійно були техніки, було то 10 одиниць, то 18 одиниць, і точково вони намагались прорвати позиції, якби відбити висоти. А плюс до того, серйозний авіаційний обстріл відбувся і Авдіївки безпосередньо, і передмістя там Очеретино, і різні городки і сіла також зазнали авіаційних ударів. Ну і ми ж бачимо і відчуваємо, тобто ми піднімаємо квадрокоптер, ми аналізуємо ситуацію і бачимо, ну, значні сили. Чому я постійно скрізь кажу, що все серйозно? Тому що я розумію, що це не історія, що там 2-3 дні поатакували і все завершилось. Вони концентрують свої сили і зусилля саме на Авдіївському напрямку, хочуть хоч трохи просунутись десь там 50 метрів, десь 200 метрів, і таким чином досягнути хоч якого успіху. Тому ситуація насправді дуже-дуже серйозна. Ми, як ніколи, Збройні Сили потребуємо підтримки зараз всього народу. Треба забувати про там чвари якісь, про непорозуміння, про свою втому, і продовжувати підтримку Збройні Сили.